Отже, сьогоднішня тема опитування у телепорталі – зміни на вітчизняній залізниці. Питання таке. Чи бачите ви покращення на «Укрзалізниці»? Так, реформи помітні? Ні. Ніяких змін дорого і незручно. Байдуже, я чекаю на гіперлуп. Безкоштовно завантажуйте мобільний додаток, телепортал, голосуйте, обговорюйте актуальні теми в розділі «Вікна». Результати вже о 22-й годині.